Громадський транспорт з поглибленням у історію, міжнародний пленер по скульптури з каменю, конкурс на ліпшу пісню про город і шмат іншого. Могильо активно рихтується до святкування свого 750-ліття. Які сюрпризи нас чекають на протягу года? Поцікавилася Ганна Лапо. У юбілейний год громадський транспорт у Могильові стане екскурсійним. Спеціалісти централізованої бібліотечної системи сумісно з музеєм історії Могильова розпрацювали цікаву історичну програму для пасажирів автобусів і тролейбусів. Що тут було? Які тут жили люди? Що це за здання? Кому це здання раніше принадлежало? Тобто ми вже з вами, хочемо ми цього або не хочемо, але окунемося в історію нашого міста. Пройдуть вистави з фонду республіканських музеїв, конкурс на ліпшу пісню про Могильов і міжнародний пленер по скульптури з камню. Аматори класичної музики у тим ліку у чеканні фестивалю «Могутне Боже». Організатори концерту обіцяли більше запрошати і зірок естради. Саша Нема часто у нас буває, дуже приємно його бачити. Или група «Джей Морс» коли-то в таких концертах участвувала. Ну, а так, любые, Валерия, еще каких-нибудь популярных супергрупп хотелось бы услышать. Песняры нравятся наши белорусские. Рок-исполнители таких. Ария Кипелов, может быть. Основной пляцовкой свята города этим разом станет площадь Ленина. Новые имена будут, новые будут формы, новое будет представление истории города не в персонале, то есть не в персонаже. Все хочется, чтобы получилось, и чтобы получилось вместе, конечно, с жителями. Зараз организаторы запрошают всех попрацевать на городских мероприятиях волонтерами. Для этого треба звернуться у Могилевский горвыконкам. Ганна Лапо, Александр Артемьев, новини региона.